Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас буде дуже цікава розмова. Я не сумніваюся, що знайдеться дуже багато людей, які закричать: «Кошмар! Про що ви говорите під час війни? Ви спеціально хочете підсадити українців на наркотики? Зрада!» І, напевно ж, ви, звісно, Сарасьонок. От. Ну, Сарасьонок, точніше, Сарасорос мені гроші, на жаль, поки що не дає. Хоча хотілося б, якщо чесно, звісно, да. Но насправді поговоримо про дуже цікаву і важливу тему. Тему, яка в західному світі вже, в принципі, та по суті, і не те, що не є якоюсь там суперновою, цій темі вже багато десятиліть. І тема супер актуальна ще, напевно, з кінця. Ну, я б сказав, навіть Корейської війни, В'єтнамської війни, це точно. А особливо останніх воєн, в яких брали участь не тільки американські солдати, ну, передовсім вони. Тобто тема лікування у людей, які пройшли бойові дії, посттравматичного синдрому. І чим саме його лікування? І от, власне кажучи, ми сьогодні поговоримо з дуже цікавими людьми, про те, що останнім часом, ну, як знову ж таки, це насправді тема, яка, якій дуже багато десятиліть, просто останнім часом ця знову тема піднімається, тому що, ну, слава Богу, трошечки відійшли від впливу думок на те, що будь-яка психоактивна речовина – це обов'язково наркотики, а от це от нажруться грибов і потім в задницю, ну ви поняли. Да, в общем, короче, у нас сьогодні в гостях Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання, громадський активіст, і Олег Орлов, кандидат психологічних наук, науковий співробітник нашого інституту імені Єрмаченка. Правильно представив? Нічого не забув. Доброго дня. Вот. А тепер, от, власне кажучи, про що ви хочете з вами дуже поговорити. Думаю, нікому не треба пояснювати, якою великою проблемою для нас буде після закінчення війни посттравматичний синдром у людей, які брали не тільки участь в бойових діях, а ті, хто був в тилу, друзі. Тому що, ну, вибачте, той, хто поруч з ким, коли розірвалась ракета, ну, в принципі, я думаю, що це незабутні враження до кінця життя, це однозначно. І от ми сьогодні поговоримо про дуже цікавий досвід, про те, що на західних, ну, в принципі, в західному психологічному світі і так далі. Багато, правда, хто каже, що типу, у нас ПТСР такого не буде, тому що там у американських солдатів на них постійно тисло те, що вони воюють не вдома, і що, значить, у них було постійно відчуття, мовляв, що вони щось неправильне роблять, тому що це ж вони воюють, хрін знаде, а це ж не от. А у нас, значить, всі от за батьківщину, тому відповідно, ну це не так, друзі, на жаль. Коротше, от, ну і щоб зовсім уже закінчити і передати вам слово надовго. От, власне, наскільки я розумію, мова зараз іде про те, щоб почати, ну, ні, чи щоб почати, я, наскільки розумію, це давно вже практикується, лікувати людей деякими речовинами, які, ну, не у дуже просунутих наших співгромадян, звісно, зразу викличуть слиновиділення і крики наркота. Мова йде про так званий MDMA, який іноді називають словом екстазі, але це не зовсім правильно, тому що екстазі – це клубний варіант, коли цю діючу речовину забивають будь-якою дрянью, це зовсім інша історія. І також псилоцибіновими грибами. Все, капець, 10 років тюрми. Я розумію. От. Панове, розкажіть, будь ласка, а то ж, я не знаю, може, вже Бобік виїхав за нами, чи що, що ми тут наркопритон влаштовуємо в прямому ефірі на муніципальному каналі. Хто почне з вас? Ну, ми дискутуємо, по-перше, про наукові дослідження, нічого не пропагуємо, тому Бобік за нами їхати не повинен. Ну, вже їде, не сумнівайся. З наслідками війни стикнемося. Є статистика. Багато хто з профспільноти критикує статистику, говорить, що це не можна оцінювати там відсотками і мільйонами. Кількість людей, які там отримують, ну, матимуть психічні розлади внаслідок війни, не обов'язково ПТСР, може бути гострий стрес, депресія або тривога. В середньому люди мають десь 20% тих, що пережили психотравмуючі події, мають у середньому, ну, мають той чи інший психічний розлад, виражений середньою мірою або, ну, тяжкий розлад. Десь до 80% матимуть легкий. Так, а що таке легкий? От в чому це буде проявлятися? Ну, можуть бути окремі симптоми. Ну, що це, наприклад? Ти здрагиваєш, коли голосні звуки? Ні, ну це очевидно. А там, чи ти просто йдеш, і в тебе звичка зразу пасти, що навколо? Ну, це буде до кінця життя. А що саме мається? Може бути і це. Може бути надмірна пильність, к приміру. А що, це погано? Ну, це дещо так напрягає, виснажує ресурси. Ну, хоче жити, вмій крутіться. Або спогади, інтрузивні думки, там, к приміру, людина може сидіти, спілкуватися, як ми зараз з вами спілкуємося, і почати десь пригадувати якісь речі, які би не хотілося пригадувати. Ну, і потім тратити психічні ресурси на те, щоб не думати про ті думки. І, к приміру, спілкування. Значить, у мене цей розлад так уже років з 12, судячи з усього. Може? Здорових людей немає. Да, це точно.
Я просто чому питаю, дивіться, тобто, грубо кажучи, ну, багато хто там з ваших колег говорить про те, що, ну, давайте я так трошки згущу фарби, що по великому рахунку Україна буде країною, ну, я не хочу так жорстко сказати, психічно хворих людей, але травмованих дуже серйозно людей. Так можна сказати? Що це буде велика суспільна проблема, не тільки тих, хто брав участь безпосередньо в бойових діях. Ну, під питанням, величезним під питанням, взагалі, психічне здоров'я нації в майбутньому. Тому що якщо зараз не робити необхідних кроків, Олег безпосередньо розповість там про медичні аспекти та ефективність цих ліків, ми реально можемо стикнутися з мільйонами людей, які не повернуться з війни. А стосовно розладів, вони можуть бути будь-які, починаючи від соматичних, там безсоння – це найлегше, що може бути, тривожність якась там і так далі, закінчуючи психічними розладами, когнітивними та поведінковими. Да. Потім ще в політику підуть. І, ну, я думаю, що це найменший розлад. На Києву, наприклад, я б так не сказав. Да, ладно, але менше в тому, що ризик є величезний і ризик потім складень поведінкових змін, да, тобто дуже великі випадки були, якщо говорити про якраз ветеранів після В'єтнаму, по-перше, за 20 років після закінчення війни, ну, по-перше, було понад 50 тисяч завершили суїцидами. Але ж, я думаю, це тому, що було почуття провини. І багато хто про це в В'єтнамі пише, що там люди не розуміли, за що вони воюють. А у нас же ж такої проблеми, по ідеї, не буде. Я можу прокоментувати про почуття провини. Там, к приміру, у нас багато в кого є почуття провини, починаючи з там волонтерів або просто людей, які недостатньо там коштів закидають. Знайомо. І закінчуючи, коли група повертається із бойового завдання, одна людина повертається там з однією ногою, і вона відчуває провину, що вона вижила, ця людина, а решта не вижили. Ага, тобто, в принципі, це не стосується виключно того, чи там справедлива війна, чи несправедлива війна. Це все одно буде в будь-якому разі, да? Угу. Величезне питання, як з цим боротися, да? Поточні ліки і фактично методи, вони складаються з трьох елементів. Це безпосередньо допомога фармою, тобто лікарськими засобами. Ну, там є інші препарати, я думаю, що я більше жартую. Антипсихотики, там інші. Звісно, там дуже важлива підтримка психологів і дуже важлива річ – це соціалізація. Тобто люди, по-перше, мають розібратися зі своєю травмою, а по-друге, вони чітко мають розуміти, навіщо жити далі. Тому що це є ключовий, тому що після війни у багатьох якраз виникає екзистенціональне питання, екзистенції, тобто навіщо він живе. Окей, а от добре, ну перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, до, власне кажучи, що ви пропонуєте, ну не те, що пропонуєте, насправді це, я чесно кажучи, дуже радий, що пан Опанасенко написав, тому що я цю тему ще до війни хотів підняти, насправді, але, ну, якось не до того було, а зараз, от уже, мені здається, очень даже до того. Я просто хотів би зрозуміти от такий момент, який мене дуже цікавить. Тобто, нинішні ніякі варіанти, ну, от, знову ж таки, приклад той же Америки, напевно, найкраще, тому що у них постійно велика кількість бойових дій там, і так далі. Що вони роблять? Це поки що ми не переходимо до того, що, про що ви хочете розповісти, а от саме, от, що пропонують, наприклад, ветеранам, там, людям і так далі? Я можу це прокоментувати. Я, ну, знову, досліджують різні методи. Методами першого вибору є психотерапія, в основному на когнітивно-поведінковій терапії сфокусовано. Ну, якщо так дуже просто пояснити, то сам там посттравматичний стресовий розлад в людини з'являється через те, що їй важко обробити пам'ять короткострокову, перенести в довгострокову. Тобто в людини в пам'яті застряють оці всі спогади про події. І когнітивна поведінкова терапія людину навчає, ну, перше, розуміти, що з нею відбувається. І відпустити їх, не? Це такий поступовий процес, де людину так ведуть, підтримують, навчають так відпускати ці спогади або звикати до них. І звикнути, що це просто щось в минулому, в моїй біографії, що це не відбувається тут і зараз. Ну, є різні варіації, там, як людину розвантажити емоційно, поки вона робить цей, ну, цей процес проходить. Це одна група методів, друга група методів – це, ну, фармпідтримка, про яку згадував Олександр. Так, це переважно антидепресанти. Так, людину трохи гальмують її емоційні реакції, щоб їй легше теж було. Ну, але це ж не завжди, що ж ти будеш все життя на пігулках сидіти. Це теж не варіант з іншого боку. Ви питали, чи працюють, чи не працюють ці, ну, методи. Да? Покоління Прозак, там всі діла, терепири. Є дуже різна статистика. Значить, що найбільше ці методи працюють в половині випадків, то 50% людей виліковуються,
50% можуть 10, там, роками і навіть десятиріччями мати ці розлади. Це непоганий показник, 50%, в принципі. От. Да. В найгіршому випадку це всього там, 30% виліковується. Угу. Різна статистика, різні бойові дії є. Я так розумію, що В'єтнамська війна була в цьому смислі для американців найгіршою, так? Там найгірші показники лікування і всього решта. О, я точно цього не згадаю. Здається, і війна в Іраку теж сильно вплинула. А, ну теж правда, да. Там же ж постійно це терористична загроза. Я думаю, на нерви це діяло людям капітально, звісно, кожен день. Ти їдеш і не знаєш, де вибухне машина поруч з тобою. Це, звісно, трешак. Ну, тобто так, для половини людей, в найкращому випадку, половина людей виліковується. Я зрозумів. Ну, а от тепер ми будемо поступово переходити до найцікавішого. Отже, про що йде мова, про що, шановні пани, хочуть, наскільки я розумію, розповісти. Справа в тому, що є така речовина під назвою MDMA, вона достатньо давня, ну, про неї, я думаю, люди самі розкажуть, але просто фішка в тому, що дуже багато людей навіть не знає, що це таке, зате чули слово екстазі. І думають, а, це ж наркотики, всі жруть, капець там. Ну, і опять же, ну, ладно, не буду там продовжувати цю знаменитий мем, по то, що там понакурюється, і от це от. Да. Да. При цьому треба розуміти, що це трошечки різні речі, і навколо цієї речовини, наприклад, ну, вже, я так розумію, років 40 йдуть дуже серйозні, чи не більше, навіть 50, йдуть величезні дебати, тобто, грубо кажучи, ця речовина, наскільки я пам'ятаю, була заборонена в 82-му році, якщо мені пам'ять не зраджує, да? Після, ну, я можу вам для приколу, друзі, сказати, ви всі бачили знак смайлика, да? Як ви думаєте, що це таке? Це якраз знак речовини MDMA. Ну, правда, він таким чином з'явився в рейв-культурі, так званій, коли ви почали жрати всі комуні попадя з відповідними деякими цікавими ефектами, то вирішили, що якби непонятно, що це таке, але треба запретити. Тому що інакше буде жопа. Ну, як з ЛСД свого часу відбулося в 69-му році, після того, як його народі почав в Лос-Анджелесі закидувати таке кількість, що навіть в Сенаті США, я пам'ятаю, були слухання, де було прийнято рішення, що не зовсім понятно, як ця речовина діє, але вона є загрозою національній безпеці, протистояння комуністичній загрозі. Я не жартую. Це так і було написано дійсно в цьому рішенні. Коротше, ну ми зараз не про ЛСД, ми зараз саме про МДМА. Розкажіть, будь ласка, про що йде мова? Причому, наскільки я розумію, воно продовжувало постійно використовуватись психіатрами в лікуванні весь цей час. Десь дуже нелегально, десь більш легально. Ні. Ну, в общем, розказуйте, що це таке, чи я правильно це все пояснив, може я тут уже тут згустив фарби і щось не так розповів. Ну, безпосередньо про науковий підхід та ефективність розповісти Олег, але з точки зору якраз загострення і оцих такої нарковійни, яка відбулась там з 60-х, 70-х та 80-х роках, вона фактично була після оцих демонізацій деяких речовин, а я хочу нагадати, що фактично ці речовини, хімічні сполуки, їх постійно збільшуються, і списки заборон, вони кожного місяця обновлюються, да, тому що хімічні сполуки, які є психоактивними і травмованими для людської психіки, їх постійно додаються нові. Але фактично ми маємо, що було декілька конвенцій. Україна приєдналася і до конвенції 71-го, 81-го років. І у нас існує декілька переліків, по яких є заборонені речовини. Хімічні прекурсори заборонені. Є повна заборона. Є заборона обігу, але можливість використання в медичних цілях. І є там медичне використання. Тобто так. Є декілька рівнів заборони. А воно якраз в самому забороненому переліку. Це ж, але, наркотики наприклад, страшні. Ну, треба розуміти, що фактично, що у нас є велика купа хімічних сполук, які є дозволені, але вони так само з доведеними наркотичними психоактивними ефектами. Да? Я хочу нагадати, що є багато хімічних сполук та ті самі опіоїди, які використовуються для знеболення і без яких зараз не проводиться анестезія, операції, там, ну, там, звісно, там різні групи препаратів чи знеболення для хворих на онкозахворювання, да, в якісь там термінальних фазах, там тощо, коли вже треба знеболити те, що ну, людина вже не може перенести. Да. І абсолютно здоровий глузд, коли з часом передивлятись те, що заборонено, і, можливо, є наукова база для того, щоб все ж таки використовувати сучасні методи і перетягати, і змінювати своє національне законодавство. Про що я натякаю? З часом світ не стоїть на місці. Психіатрія в західних країнах розвивається. Да? З'являються нові хімічні сполуки, які були заборонені, але є доказова база ефективності використання проти певних захворювань, груп захворювань там тощо. І мені здається, що ось чому я тут і ось чому я рахую, що нам потрібно це робити, тому що є абсолютно доведена ефективність якраз у цих сполук, які є забороненими, але дозволені в деяких західних країнах. І якраз стосовно проблеми ПТСР, з якою ми стикнемося і вже стикаємося з кожним днем. І мені здається, здоровий глузд
використовувати найсучасні технології, щоб психічне здоров'я українців не зазнало величезної шкоди. Тобто нам потрібно вже зараз мінімізувати ті ризики. Ну от я б вас попросив, якщо можна, тоді розкажіть про цю речовину, що це за речовина, ще раз людям розповімо, як вона там, куди вона, що вона, куди там, як там, і чому ми взагалі зараз підіймаємо питання про те, що виявляється, щось заборонене, варто використовувати як ліки. Я просто забігаю, скільки буде криків на цю тему, що, напевно, ви наркодилери, у яких своя лабораторія вже маленька, і ви спеціально під себе ринок хочете зробити. Ну це, можете не старатися, друзі, я це за вас вже сказав. Все. А тепер давайте послухаємо. Да, кілька речей прокоментувати, хоч це перша, це з приводу екстазі. От ми всюди, коли чуємо MDMA дорівнює екстазі, коли так людям спрощено пояснюють, намагаємося пояснювати, що це не можна змішувати ці два контексти абсолютно. Там, буває, читаємо, журналісти пишуть, там, в Америці екстазі використовують для терапії ПТСР. Це неправильно, це не екстазі. Не. Ми пишемо тим журналістам, ми просимо поміняти екстазі на MDMA, бо якраз от, ну, самі ці слова вони формують в людей підхід, ну, що це там наркотики. Так? Так, екстазі теж не зовсім то наркотики в тому смислі, він вже не викликає при звикання опіоїди. Немає наркотичних ефектів, так? Ну, люди ж не розуміють, в чому різниця. Люди думають, що це все, тільки це шприцом, тільки що лежиш там і подрагиваєш на лісниці. Це, на жаль, все наркотики. Теж, на жаль, суттєва проблема. Навіть фахівці з психофармакології наші вітчизняні, багато хто не розрізняє. Воно все в одному списку знаходиться, психотропних. Це заборонено. Все, значить, страшні наркотики. От, при цьому окремі з них дозволені, окремі з них, для яких немає поки що медичного використання, дозволені, там, к приміру, ту собі. Стимулятори з галюциногенними ефектами в Україні, він знаходиться в другому списку, з яких причин – невідомо. TCI, його родич, знаходиться в списку заборонених. Про саме MDMA, що він робить, чому він корисний в, ну, в терапії. Якби використання MDMA в терапії – це взагалі такий доволі новий підхід, який десь знаходиться на межі між фармакологією, між медикаментозним лікуванням і між психотерапією. То основна ідея така, що ця речовина має здатність впливати на мозок людини таким чином, що негативні спогади людина сприймає більш спокійно, а позитивні спогади, ну, якби більш позитивно. От. А це дійсно пов'язано із самим цим механізмом формування ПТСР, коли людина не може обробити негативні спогади. То ви тимчасово вводите людину штучно в такий стан, де в неї психіка здатна взагалі ці спогади сприйняти. І говорити з нею в цей момент. Так, і допомагаєте людині переробити цей досвід. І просто ви забираєте оті всі неприємні реакції в людини, які, в принципі, і підтримують цей посттравматичний стресовий розлад. От. Ну, якби тому це корисно. Дозволено використовувати ці... Яка нам цікава штука з конвенціями. От, у всіх країнах ці речовини знаходяться в списку заборонених. Абсолютно. Але, к приміру, в Штатах, Швейцарії, Англії, Ізраїлі, в багатьох Канаді, в багатьох країнах є порядок, як ці речовини застосовувати, к приміру, в експериментальних програмах. В нас написано в законі 95-го року, що має бути такий порядок, але його так і нема. 95-го року не зробили. От, американська FDA, це Food and Drug Administration, організація уряду, яка контролює взагалі всі речовини, так, всі медичні речовини, всі ліки в Штатах. Вона заборонила в свій час MDMA. Кілька років тому вона признала MDMA, ну, терапію з використанням MDMA, проривним методом лікування посттравматичного стресового розладу. Але він ще досі не декриміналізований, я так розумію. Ні. Зараз є програми розширеного доступу в Штатах, які, до речі, недавно, дякую, не знаю, хто займався тим законом, але в нас недавно прийняли закон, можна теж програми розширеного доступу робити, ранній доступ до ліків. В Штатах це вже дозволено. Недавно адміністрація Байдена відправила лист відкритий до фахівців із зазначенням, що вони теж визнають це проривним методом і будуть 23-24 року в широке впровадження. Тобто в Штатах це на тому етапі, що в них не вистачає терапевтів, і вони зараз посилено готують їх там по 500 людей за раз, щоб закрити ту потребу, яка в них є ще з часів В'єтнамської війни, напевно, чи корейської навіть. Так, що, мабуть, і Другої світової, я думаю. У мене в практиці є випадки, коли ще з Другої світової тягнуться наслідки для людей. Цікаво. Ну, ми зараз поговоримо, напевно, трошки далі про там купу моментів.
про те, чому, власне, була заборонена ця речовина, чому, власне кажучи, вона, в принципі, потрапила в список заборонених. Це важливо, ну, і для балансу, і для того, просто, щоб люди, знову ж таки, розуміли, про що ми говоримо. Тому що, я ж кажу, я не сумніваюся, що, на жаль, в Україні ще дуже багато, це навіть, знаєте, не стільки консервативних людей, скільки людей, які... В гіршому смислі слова традиціоналістів, які не розуміють взагалі різницю, що в Радянському Союзі наркотикам вважали все, крім водки, розумієте? От. І це, ну, не зовсім, м'яко кажучи, правильно, але як дуже правильно сказали мої шановні гості, що, знаєте, насправді дуже багато чого, що зараз вважається легальним, якщо так розібратися, так це наркота прямо така, що ого, друзі. От. Я вже мовчу, наприклад, коли вам роблять анестезію перед хірургією, там многим понравилось, можна і що, пожалуйста, да. Ну, я жартую, звичайно. От у мене до вас одразу питання буде наступне, щоб ви прокоментували. Давайте нагадаю, після чого ця речовина була заборонена. Справа в тому, що у неї було кілька таких злетів величезних, подобно неї зараз дуже популярна, тільки не в вигляді МДМА, а в вигляді, повторюся, екстазі. Я спробую пояснити. МДМА – діюча речовина, яка там діє на певні центри задоволення в мозку, викликає величезний викид дофаміну, який визиває відчуття, от, власне, ну, не, от чому його екстазі в клубній культурі називають, там, типу, екстазу, тобі дуже добре, ти дуже френдлі, тобі подобається тактильний контакт, ну, це такі зовнішні прояви, а внутрішні прояви, якраз те, що тобі хочеться з людьми ділитися найсакравєннішим і так далі. Власне кажучи, чому ця речовину свого часу звернула увагу психіатри? От саме через це, тому що якраз під цією речовиною, коли людина знаходиться з нею, простіше говорити про будь-які травми, бо в неї нема тисячі блоків, вона не буде дивитися на тебе, вона, в принципі, готова з тобою говорити. Але проблема в тому, що ця речовина свого часу стало одною з символів рейв-культури, наприклад, чому я вам про смайлік нагадав. Його почали жерти в такій кількості на дискотеках, різноманітні підлітки і так далі, що, скажімо так, поліції почали бити гвалт, що, ребята, стопе. От. Потім була ще друга хвиля популярності цієї історії, коли перша, скажімо так, велика клубна культура в 90-х, кінці 90-х, 2000-х років, і тоді ще більш суворі заборони ввели на всю цю речовину. Ну, хоча, знову ж таки, екстазі, от я просто єдине, що зазначу, це треба дуже чітко розуміти. Найчастіше те, що в клубах продають людям, це не є MDMA. Грубо кажучи, тобто там беруть цю діючу речовину і засипають її величезною кількістю всякої дряні для того, щоб тобі хотілося стрибати козлом 8 годин і ні про що не думати. От, тобто це, ну, для справедливості, в чому проблема і чому ця речовина потрапила в розгляд наркотичних, чому її позабороняли майже в усіх країнах. От, але тепер я так розумію, от ви розкажіть, будь ласка, коли відбувся, так скажем, ренесанс, чому до неї знову звернулися і чому психіатри почали її знову виймати? І наскільки я пам'ятаю, останні років 15 в тій же Англії, Америці, Канаді є просто величезне лобі саме психіатрів, які постійно кажуть, поверніть нам можливість лікувати MDMA. Ви можете не давати його в клуби, не треба його дозволяти як екстазі, але дайте нам можливість працювати. Я правильно розумію ситуацію чи ні? От поясніть, будь ласка, чому? Як так відбулося? І коли? Ну, просто, щоб люди розуміли, скажімо так, динаміку подій. Прокоментую, да, тоді. Ну, насправді, заборона відбулася десь в 70-х взагалі, ну, значної кількості психоактивних речовин, коли президент США Ніксон оголосив війну наркотикам. Така була політика. Давайте приберемо, значить, всі наркотики, і буде у нас чудовий світ без наркотиків. Така сама, як і була колись стосовно до алкоголю, ну, трохи раніше, в 20-х роках. На ці, так би мовити, там, хвилі, так. Під заборону багато чого попало. От. Якби проводити будь-які дослідження стало означати, що якби йдеш проти влади і, ну, там, не отримуєш гроші на фінансування, к примеру, якщо говорити про західну модель фінансування науки. В той же час були люди, які в тому бачили потенціал певний, і вони одразу вже почали працювати над тим, щоб якби відмінити цю заборону. Так. Ну, до прикладу, Рік Доблін, один з таких людей, який зараз рухає цю там, так звану психоделічну революцію або психоделічний ренесанс на Заході. Він збирався стати психотерапевтом. Коли він закінчував університет, мав іти навчатися далі на там, інтернатуру, сталася заборона. Він так подумав, піду я краще в policy studies. Не знаю, на жаль, це перекладає. Policy studies? Так. Ну, не знаю, типу... Ну, створення політик, публічне, ну, да, управління. Політика, громадське здоров'я, так, да, це зараз називається. От, вивчився, і у нього багато років пішло на те, щоб отримати просто дозволи на дослідження від тої самої FDA, яка ввела заборону. Часто вони через суд домагалися дозволів.
Ну, бо судова система працює, можна через суд отримати дозвіл, якщо він був неправомірний. І от в останні роки, якби Рік Доблін і такі ж люди самі, як він, пішли таким шляхом наукової доказовості. Просто, щоб з ними не можна було посперечатися, втягти їх в якусь політику, вони почали робити клінічні дослідження. А це дуже довгий процес. І він там може 30 років спокійно займати. Ну, так раз зараз цей процес доходить до завершення, коли ці препарати і підхід в терапії визнано ефективними, безпечними, і зараз мають його якраз от і впроваджувати. Так, я хто, можливо, з телеглядачів не знає, є на Netflix дуже непоганий серіал, який Майкл Полон зняв. Да? Якраз там сказати, одна... Наркос, але я прожив. Він якраз називається How to Change Your Mind, тобто як змінити свою свідомість, мабуть, що, там, так. І так далі. І там є якраз розповідь про цю сполуку хімічну, що фактично вона взагалі була винайдена для психіатрії. Ну, це правда. Тому що це проривна. До Першої світової війни, що це інструменти для взагалі були винайдені для лікарів, щоб якраз покращити цю, ну, динаміку, довіру, і навіть деякі сполуки використовувалися для там, якщо там є психологія пар там тощо, тобто для того, щоб якраз зменшити бар'єри, захисні інструменти, і щоб терапія була ефективна. Але за рахунок того, що хтось зробив цей витік цієї речовини на загальний ринок, фактично людство втратило дуже хороший інструмент на років 50. Да? Тобто все людство було в нас вже, ну, як це стандартна політика будь-яких політиків. Якщо ти не можеш організувати та контролювати, чи не маєш заборонити. Да? Але, звісно, заборони як такі, вони не працюють. А на звичайних, от, на чорному ринку воно є, конечно. Але для лікарів і фактично для пацієнтів цих сполук немає. Да? І, ну, фактично це є здоровий глузд, коли переглядати ці політики заборон і давати інструментарії для психологів, психіатрів, психотерапевтів, щоб вони були більш ефективними в своїй допомозі з пацієнтом. І от зараз я вже уявляю, що вам скажуть. Значить, дивіться, це ж оце ви, напевно, хочете траву легалізувати, да? Ви хочете, щоб всі стали наркоманами. Ви, напевно, це водку хочете заборонити, щоб всі пересіли, значить, на МДМА і, короче, а може, ви взагалі русський агент? От вони будуть жрати, будуть всіх любити і не захотять, значить, воювати з ворогом. Все, ви вороги. Надо вас всіх посадити, ви проклятий наркоторговці. Що ви на це можете, ну, сказати? Це... А от будуть жрать діти. Ну, от дивіться, а були ж випадки? Були на дискотеках. Народить жрет, МДМ-шечку жрет. А якщо ви раптом не в курсі, друзі, коли ти вживаєш цю речовину, у тебе різко піднімається температура тіла. І треба пити багато банально. Люди цього не роблять. І обезвожування, смерть. Ну, таких випадків насправді було, по-моєму, там 1-2-3 за. Але тим не менше, саме з цими прапорами. Я знаю, точно ходять противники цього, кажуть, подивіться, це біла смерть, це почти як героїн і так далі. Що ви будете? А у нас буде мало таких людей, які це скажуть? О-о-о. Розкажуть, що ви теж наркоторговці і ви хочете вбити наших дітей. Богдане, ну, по-перше, тут іде розмова лише для лікарських засобів. У нас зараз є... А от лікарі почнуть продавати, як тільки ви дозволите, знаєте, і ще більше будете наркотизувати суспільство. От цих міфів дуже багато. Да? І міфи, і оці острахи суспільства, тому що люди, ну, на жаль, не... Ну, це дуже просто так думати, да? Без занурення взагалі в доказову базу там тощо. От зараз, наприклад, давайте от подивимось на ринок, ну, безпосередньо, що є в Україні. Наприклад, є на чорному ринку є присутній такий відомий наркотик, який ви згадували, і наркос там тощо, то це героїн. Ні, да? Ну, це є, ну, це опіоїд, да? А є легальний морфій, яке дається в пігулках і так далі. Звісно, якщо подивитись, то певні елементи, можливо, зловживань, вони, ну, ну, все проконтролювати неможливо. Але зараз я вам скажу, що є електронний рецепт, є повністю електронна система контролю. І зараз МВС якраз і співпрацює якраз з МОЗом для того, щоб просто покращити цю систему модерації, управління і контролю, для того, щоб просто бачити, де можуть там, можливо, за рахунок системи скорінгу, де там може потенційно лікар зловживати. Але я пояснюю, є легальний препарат і є нелегальний препарат. Що ми зараз маємо? У нас величезна купа забороненого, нелегального, чим, на жаль, наші пацієнти,
вони вимушені користуватися, невідомо якоюсь якості, да, там, якщо ми говоримо якраз про коноплі, той законопроект, який був. Угу. Але от люди для того, чому вони хочуть задовільнити свою потребу жити якісно. Чи прибрати якусь, чи знеболитись, чи там, наприклад, пролікуватись, чи там тощо. От люди наражаються за рахунок законів, які є заборонені. Зробити всіх наркоманами. Ви хочете зробити всіх наркоманами, щоб вони всі курили тільки і не думали. Ви просто, ви покидьок. Так не можна. Ганьба. Пане Богдане, я просто маю тут включати. У нас є система, вже існуюча система контролю. Да, там є вади, можливо, слабкі, можливо, там поліція продає, да? 590 великих поставок, да? Я от не можу це прокоментувати, тому що я не знаю, ну просто, ну чутки, да, чутки там. Ну, коментувати. Знаєте, є система контролю. Пане командирнику, ви знаєте, ну я не знаю, зараз, до речі, під час війни, мені здається, вони перестали це робити. Раніше мене, я, це чесне слово, у мене досі папка вдома лежить, я її колекціоную. Називається, я її назвав її ОЗУ. Ну, типу, знаєте, на ментівському цьому називається організоване злочинне угрупування. Значить, я завжди колекціонував, значить, там, Кропивницьке управління там поліції розкрило організоване злочинне угрупування у складі 2 людей. Думаєш, цікаво. Затримано там особливо небезпечно. Відкриваєш, значить, там така газетка, і на ній такі, ну, така маленька жменька якоїсь рудої гадості. Я навіть не певний, що це, чесно кажучи, марихуана. Тут, хто бачив марихуану, вона трошки не так виглядає. Нозу. А ви їм служите. От. Наше завдання, щоб наші пацієнти мали просто доступ до сучасних лікарських засобів. І якщо для цього потрібно змінювати законодавство, то потрібно змінювати. Тому що головне, що ми не сказали на початках, Олег сказав, що ефективність поточної терапії і з урахуванням цих антидепресантів, антипсихотиків там тощо, це ну, не більше 50%. Те, що зараз... Те, що зараз доведено і вже є цифри по Сполученим Штатам, може досягати ефективність більше 80%. Тобто, фактично, наше завдання, щоб у наших психіатрів, психологів, психотерапевтів з'явилися більше інструментарій для того, щоб побороти ту катастрофу, яка в нас яка на нас насувається. Тому що коли війна завершиться, вже буде пізно робити ці зміни, тому що у нас може очікувати величезна кількість проблем, починаючи від суїцидів, закінчуючи розлученнями і іншими змінами поведінки українців. І це реально величезна проблема. Ми можемо втратити велику купу українців, які не повернуться з війни. Але ж психічно, ментально не повернуться. Прошу, да. Важливу річ ще прокоментувати там стосовно тих закладів там організованих злочинних угрупувань, там продажів, так, і так далі. Суть методу полягає в тому, що це комбіноване використання препарату і психотерапії. І основна роль належить тут психотерапії. Який виписує цей препарат і бере на себе відповідальність за його використання з пацієнтом. Так. І, але тут схема лікування трохи не така, як зазвичай. Тобто вам не потрібно пити якийсь час цей препарат. І ти прийшов на прийом і випив? Так. Грубо кажучи. Контрольовано в лікарні, з дозволу Міністерства охорони здоров'я, поліції. Під кожну дозування лікар розписується. Переліки цих всіх лікарів є. Це один момент. Другий момент такий навіть економічний. Потрібно там всього десь близько, якщо це йдеться про МДМА, і якщо це відносно довге проліковування випадку, то потрібно всього три дози цього, ну таке слово, не люблю доза, але три пігулки треба випити. От. Вартість їх невисока, вони патенти давно вже вийшли. Наші, ну я впевнений, я, на жаль, не дуже там спілкуюся з фармакомпаніями, але я впевнений, що їм би не завадило засвоїти виробництво. От. Ще приклад, в нас вже використовується один із препаратів, який використовується в такому методі терапії, це кетамін. Ой-о. В нас знають... Польський возбудитель, як його називають. Транквілізатора. Немає жодного стосунку ні до транквілізаторів, ні до коней. Подивіться, що в прямому ефірі. Пропаганда наркотиків. Як їх? Хто їх пустив? Приберіть їх зі студії. Є міжнародні протоколи, є дослідження, в яких використовується кетамін при лікуванні депресії. Таких сеансів з кетаміном теж треба небагато. Фармак виробляє кетамін з 80-х, по-моєму, років. Коштує він 7 гривень за упаковку. І легально продається. І тільки лікарі, які мають ліцензію, і там ці всі процедури проходять контролю, вони можуть використовувати цей препарат в лікуванні психічних розладів.
Знову, слава Богу, дозволили міжнародні протоколи в свій час, через які це стало можливо. Але мало хто про це знає. От мені особисто відомо три фахівця, які цим користувалися в Україні. Один з них вимушений був поїхати за кордон, бо спочатку він з Донбасу вимушений був переїхати там, в 2014-2015 році, а зараз змушений був переїхати, вже, ну, на жаль, покинув країну. І от нас залишилось двоє фахівців. Решта просто не в курсі, що можна використовувати в значно менших дозуваннях і не для там наркозу, а для психотерапії. Ну дивіться, тим не менше, вам зараз почнуть говорити, ну дивіться, ну але ж МДМА жруть на дискотеках, там вот это все, значить, це клубні там ці пігулки, бубліки і все таке. Тобто ви свідомо людину годуєте наркотиками. Да як так можна? Ну це все фігня, ну от вона нажреться наркотиків, потім знову буде хотіти. І вже піде на чорний ринок, а не тільки додому цього психотерапевта. І ви цим самим будете ще більше запроваджувати, значить, наркотиків. Красиво, да? Ну, не спрацює. Мені ж тому подобається, да? Я вже прям в роль вийшов, а? По всіх міфах і дуже так потужно, дуже сильно. Мені самому цікаво, просто що думати, я не начитався цієї всієї історії раніше. О-о-о, повірте, до речі, давайте я тут захищу Україну. Ви що думаєте, в Америці мало таких думок і подібних виступів? Ви зараз підіть до трампістів, до якоїсь Марджорі Тейлор Грін, вона вам ще побільше видасть. Розкажуть про те, що проклята соросятня місце з бідоном старим хочуть всіх американців перетворити в геїв, які жруть МДМА. Це не сумнівайтесь. Що у нас мало таких долбодятла буде, які це будуть розказувати? Повірте, от так. Нам тут відверто, що у нас в Україні і так достатньо препаратів, які ти можеш прийти в аптеку без рецептурних, і так само є там навіть синтетичні опіоїди. Да? Тобто знеболюючі, а знеболюючі. Хіба вони всі вже не в цьому списку? Тобто, ні. Тобто там є деякі лікарські засоби, які можуть переносили без... навіть недавно з списку заборонених, в список контрольованих. Звісно, тобто є легальний ринок. Да? Ми хочемо до цього ринку додати ще ті сполуки, які є корисними, які доведені науковцями. Хоча зловживань є, і зловживань є у фармбізнесу. Я думаю, що кожен з українців може прочитати про історію такого відомого знеболюючого, який був в Сполучених Штатах, і про який дійсно був знятий серіал «Ломка» Оксікантін, який виробляла Purdue Pharma, і вона понад 15 років годувала американців під контролем FDA достатньо сильними опіоїдами, потім вони збільшували дозу постійно, потім багато людей переходило на інші наркотики. Такі історії в Сполучених Штатах були. Так, може, тут так буде, а? Може, це теж наркотики? Вам заплатили? Ви спеціально як лобіст прийшли це просувати? Пане Богдане, тут зовсім інша, це зовсім інша хімічна група сполук, тому що це не є, в моєму розумінні, це є психоактивна речовина, але не є наркотик, тому що немає фізичної залежності. Тобто людина не буде стимулювати це отримувати, тому що є, а найголовніше, якщо у нас є легальний ринок і він використовується для медицини, моє чітке переконання, що багато цих пацієнтів, які, можливо, зараз використовують якісь методи незаконні, ходять на чорний ринок, вони перетікуть в білий ринок. І для держави, з точки зору контролю над обігом таких достатньо сенситивних субстанцій, це абсолютно нормальний здоровий глузд контролювати це, а не шляхом заборон створювати чорний ринок і чорний заробіток незрозуміло яким баригам. Ну, і контексти теж не треба змішувати. В контексті там лікування все-таки, ну, спеціаліст має зробити все, щоб людина використала цей досвід не для там уникнення і забивання цим досвідом чогось, а для опрацювання саме тих проблем, які перед нею стоять. Так. Абсолютно не можна ці контексти змішувати. До того ж, знову, немає, якщо брати MDMA, до прикладу, немає наркотичних ефектів, немає звикання. За якийсь час перестає просто працювати, тобто не викликає у тої всієї ейфорії, про яку ви розказували на початку. Ні, ну я просто пояснюю, це не те, що ейфорія, це, ну, чому його екстазі назвали на клубному рівні. Ну тут, власне, тому що це, напевно, можна описати словом екстаз, але знову ж таки, опять же, будуть уявляти там наркомана трясущогося, це зовсім інший варіант, тому що воно діє на інші абсолютно групи задоволення, і саме тому воно не є опіатом. Опіат – це страшний яд, який не можна дозволяти, тому що дійсно там один укол і пока, все. На все життя. Для тебе твоє задоволення буде в цьому шприці. Нічого, ніякі. Я всім пояснюю завжди, чому наркотики – це дуже хреново. Тому що, от просто зрозумійте, все, що ви любите, більше не існує. Існує тільки оце. Більше нічого, більше нема. Ну, це зовсім не про MDMA мова йде. Це мова йде про опіоїди, там, героїн, там, і так далі. Я правильно пояснюю, панове, чи ні?
Ну, можна в дискусії тут, знаєте, вступати з приводу, що як діє, на які там ділянки мозку, що то прибирає страждання, ну, я маю на увазі опіоїди, вони прибирають будь-який дискомфорт, ну, в людини. А це не діє таким чином, це взагалі діє на сприйняття таке емоційне. Ну, і знову ж таки, різні речі. Я, знову ж таки, люди, вибачте, коли вони колються, що жахливо, там, опіоїдами, люди, які, в принципі, випадають з фізичного буття, по суті, грубо кажучи, під дією МДМА, ти все прекрасно бачиш. Я, якби, мені, я ж бачив фотографії, мені було цікаво. Тобто люди, в принципі, тут і зараз. Вони не вийдуть в вікно. Знаєте, як теж дуже люблять розказувати противники, що «вот, щас, значить, моя діточка нажрется і сразу в окно, понімаєш, пойде». Ну, не пойде вона в окно, тому що вона тут. Ну, поясніть, чи я не правий. Я просто, дивіться, я зараз намагаюся найбільше міфи розглядати, тому що я розумію, що нам треба потім це буде говорити про лікування, але спочатку нам, вам, ну, в першу чергу, прийдеться пройти дуже великий шлях, щоб пояснити, що це не наркотик в тому смислі, бо, ну, я думаю, ви без мене розумієте, скільки буде питань, криків. Купа є досліджень, статистика, факти. Вийти в вікно, є такі варіанти, але вони не через речовину, а через те, що людина вже мала суїцидальні певні тенденції. І знову, деякі речовини можуть спровокувати суїцидальні тенденції, деякі – ні. МДМА явно не спровокує суїцидальну тенденцію, мені здається. Не спровокує, ні. Скоріше навпаки. Навпаки зменшить, тому що це дозволить людям розібратися зі своїми травмами і зменшить якраз потенційні втрати від потенційних кількості суїцидів, які можуть очікувати людей, які воювали і які були під стресом якраз під час військових дій, обстрілів там. О, ще. Ще один аргумент вам. Значить, дивіться, чому ви, значить, прокляті покидьки, які просувають наркотики? Напевно, вам заплатила якась, значить, фармакологічна контора, яка хоче зробити монополію на ринку. От ви, значить, за їх криваві бабки, значить, просуваєте цю ідею, потім, значить, заплатите проклятим чиновникам, і вони, значить, приймуть рішення, і наших дітей, значить, вот эта вот компанія буде спеціально годувати цим МДМА. Ще й дітей, да? Дітей, 100%. Наших дітей. А потім вони стають геями, да? Звісно, однозначно. Причому, навіть якщо вони жінки. 100%. Ну, якщо серйозно. Якщо... От вам такі аргументи. Нема патентів на МДМА, як ви це будете контролювати? А ви зробите? От для того все і робиться насправді, так? Да? Знаєте, Богдане, я, маючи з 17-го року досвід якраз лобіювання того закону здорового глузду, який міг би там, наприклад, пришвидшити там розвиток сільського коноплярства, повернути нам, о, да, це да, там сільське господарство, використовувати від цих сполук і запустити фарму, всі казали, ось там величезні бізнесмени там тощо, але закон досі не прийнятий, досі регулювання немає. Якщо б от, ну, от були ті, хто там нібито дуже-дуже бажають. А що, нікому це не цікаво? Я вам скажу так, що іноді навпаки є багато учасників ринку, яким стопорять поточний, тобто тримають поточний статус-кво. Тому що певні лікарські засоби будуть конкурувати з поточним фармринком, так само зменшувати і будуть програвати, тому що по коноплях тоді, коли ми ввели цей закон, вони були для епілептиків найкращим рішенням, окрім тих рішень, які є от безпосередньо в системі. І тобто, ну це конкуренція, і, на жаль, і завдання політиків, і людей, і активістів підіймати питання, можливо, які не є популярними, але все ж таки намагатися рухати, щоб наша країна ставала інновативною. Тому що це якраз і про інновації в тому числі. Це фактично використання чи поновлення використання ренесанс тих препаратів, які були заборонені. А це тільки МДМА чи не тільки про МДМА взагалі мова йде? Ну, є кілька речовин, які досліджують. Ну, всі, кожна ж з цих психотропних речовин або психоактивних має певний там особливості впливу на мозок. Да? Є такі, що там, к приміру, от як МДМА на пам'ять впливають, є такі, які впливають на пластичність, скажімо так, думок. Да? От є люди, в яких дуже ригідне мислення, от вони впевнені, що все погано, і вони нікчемні, к приміру. І переконати людину, що це не так, дуже важко. От є речовини, які так дозволяють людині допустити, що це неправда, скажімо. От. Ну, є там це, окремий, ну, кілька найбільш досліджених зараз. Це кетамін у нас найбільш досліджених, це в Україні вже можна використовувати. Є от MDMA так. І є псилоцибін використовувати, ага. Це психоделік. І це, друзі, зараз я уявляю собі падучу, яка знову охоплює з криками наркотики, вбивають наших дітей. Це ті самі гриби, друзі, уявляють собі, про які ви так любите жартувати, особливо, знаєте, мене за все бісить фраза. І от як тільки людина використовує цю фразу, я зразу розумію, що з нею щось не так. Оця фраза «Що ви курите?»
Я думаю, ну ти точно ніколи нічого не курив, явно, якщо ти можеш як ідіот цю фразу повторювати, причому найчастіше в випадках, які ніякого стосунку до цієї фрази точно не мають. Так що за грибочки? Розкажіть, будь ласка. Є зараз, от безпосередньо так само, от як Олег казав, стосовно фінальної фази досліджень по МДМА, то саме використання якраз псилоцибін. Це активна речовина, яка є якраз в псилоцибінових грибах. І вони використовуються для лікування, це зменшення депресії та тривожності, пов'язаних, наприклад, з наближенням смерті чогось іншого досвіду. Зараз от я знаю, що йдуться дослідження з людьми, які є невиліковно хворими, коли вони знають, що вони 100% підуть, і питання часу. І от якраз використовують псилоцибін для того, щоб людина сприйняла наближаючу смерть і вийти з тривожності, очікування і так далі, і прожити залишок часу більш якісно. І зараз є на фінальній стадії дійсно такі, і наскільки я розумію, що в деяких навіть штатах, мені здається, Колорадо і ще один штат, навіть вже дозволено і використання цих, речовин. Тобто, фактично, люди повертаються до певних істоків. Якщо ми говоримо, наприклад, про психоактивні речовини, вони були з людством тисячу років. Фактично, от, якщо ми говоримо про гриби, то це традиція якраз з країн Латинської Америки. Там, не знаю, ще подейкують. Да, тобто в кожного народу, у кожного народу був свої рослини сили, називаємо це так. А у нас так, не сало, так? Да? А у нас, я не знаю, що у нас, скоріше все, мухомори. Мухомори, тому що тут у північних народів от такого помірного клімату от якраз була традиція така далеко йдуча. Так. Тобто, але з розвитком цивілізації, з розвитком релігії там, і інших інструментів керування народами, то, звісно, якісь там а ті традиції, які були з людством тисячі років, вони зазнали занепаду. Але дуже добре, коли зараз є науково доведження і є гроші. До речі, це гроші якраз невеликої фарми, тому що велика фарма не вкладає в ці гроші. Якраз, це якраз вона не зацікавлена в тому, тому що вона не окупиться навіть. То чому не окупиться? Тому що неможливо згідно законодавства запатентувати молекулу, яка надана нам природою. Тобто ти не можеш це запатентувати. Не надано природою, вибачте, будь ласка, МДМА, це ж синтезована речовина. Синтезована, але термін вже пройшов. 20 років патентного захисту, навіть якщо він був, то вони вже вийшли, і фактично зараз може будь-хто виробляти ці препарати. І це впливає, по-перше, на конкуренцію, немає монопольного положення якогось гравця, і це, звісно, впливає на конкуренцію, це зниження ціни, збільшення, покращення якості. Плюс ми рахували, що, к приміру, якщо взяти навіть ці найстрашніші прогнози по наслідкам ПТСР і взяти прям крайній випадок, самий найгірший, то пролікувати кожну людину за цією колосальною статистикою фармкомпаніям буде невигідно, бо їх оці процеси там, контролю, досліджень і так далі, вони коштують дорожче, ніж якби вся потреба України. А хто ж тоді виробляти візьметься? Ну, там... Маленькі заводики якісь. Хилити, так? До чого я хилю, так? Ну, до речі, от ви говорите так, то там про фармкомпанії і так далі. Ну, з чим ми стикались, що якби є на заході зараз якраз намагаються що робити, міняти трохи молекули, пробувати їх патентувати, щоб потім продавати. Я особисто не вірю, що це взагалі якась життєздатна модель, що їх не вийде просто заробити. От інший момент є знову, якщо до цього підходити як до заробляння грошей, то ставитись до цього як до там public benefit фірми. Ну, суспільна користь, так. І спокійно ви собі зможете заробляти на послугах, на те, що ви будете, базуючись на цінностях, допомагати людям. Не колосальні гроші, але жити вам це дозволить нормально. Ну, дуже цікава тема, насправді. Я думаю, що ми ще до неї багато разів повернемося. Я не сумніваюся, що нас тут закидують зараз листами, що ми тут наркотиками торгуємо в прямому ефірі. Це цікаво, да, якщо можна. Да, я сам колекціонер, повірте. Я жадний, де факт. Ми збираємо міфи також. Що-то, ні, але я просто собі уявляю, знаєте, найбільші маніфестації проти там трави, легалізації, проти цього будуть виходити делегації від поліції і від наркоторговців реальних. Тому що це, знаєте, друзі, не дай Бог же ж легалізувати. Марихуану, ну все, значить, понятне діло, що всі стали геями, а во-вторых, а чим тоді торгувати? Ну, якщо ти можеш піти в аптеку і купити. Оп,
Так, друзі? Ну, ладно, це окреме питання. Я завжди люблю Канаду приводити. В приклад, страшна країна, ужасна, яка за перший же рік легалізації марихуани заробила понад 6 мільярдів доларів. Ви просто вкладіть собі в цей голові. 6 мільярдів доларів. І це я вже кажу про повну легалізацію. Це я не кажу навіть про медичне використання. Це взагалі якась діч, яка тільки, напевно, в Україні може виникати питання. Нельзя! Значить, опіати можна, а канабіоїди нельзя. Почому? Тому що всі скуряться і стануть наркоманами. Ну, я навіть не знаю, що до цього додати. Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання, громадський активіст. Пан Олег Орлов, кандидат психологічних наук, співробітник Інституту імені Миколи Єрмаченка. Микола Єрмаченка. Дякую вам дуже за розмову, сподіваюсь, не останню. Я ще пошукаю, може, якогось противника, який там прийде там розказувати про, значить, ну, правда, давай, вони щось по ефірах. Вони не люблять на ефіри ходити, от чому проблема. Вони люблять там писати потім в інтернеті. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.